Коли учні 1 А-класу загальноосвітньої школи номер 1 1 вересня прийшли в свій клас, найбільшим клопотом батьків стало, чи не замерзнуть їхні діти взимку. Ми коли прийшли сюди 1 вересня, ми побачили, що перед нами перш за все постала проблема перша – це заміна вікон. Тому що в класі було холодно, хоч він і з сонячної сторони, але ми відчули це. І почали ми, звичайно, звертатися до всіх впливових людей нашого міста. Усі батьки вносили свої пропозиції, називалися прізвища відомих і заможних людей. Приємно, що якоюсь мірою участь у пошуку благодійника взяли і ми, колектив телебачення. Ну, почали на зборах радитися з батьками всіх дітей, до кого можна звернутися. Ну, і було дуже багато пропозицій, а хтось з класу, не пам'ятаю, хто саме, сказав, що ось бачили нещодавно сюжет по місцевому телебаченню про те, як Андрій Павлович допомагав закупівлею меблів у 12-й школі. Ну, звичайно, інтернет – добра штука, всі знайшли цей сюжет, подивилися, знайшли номери телефонів через знайомих, родичів, близьких, зізвонилися. Депутат районної ради Андрій Медина одразу відгукнувся на прохання. Його навіть не довелося вмовляти, попросив лишень офіційного листа. Буквально за один тиждень було вирішено питання вже допомоги і встановлення вікон. Тобто вмовляти довго не довго? Ні. Єдине, що він попросив офіційне звернення, написати до нього листа. Сам приїхав, набрав мене по телефону, звернувся, вірніше, зустрівся зі мною, я йому передав листа і буквально через тиждень вже прорахував кошти на замовлення. І до нового року вже вікна стояли у цьому класі. Сьогодні Андрій Павлович прийняв з рук батьків подяку та хліб-сіль, а ще почув від батьків, класного керівника і дітлахів цілком заслужені слова щирої вдячності. Дякуємо! Як з'ясувалося, гроші, виділені Андрієм Мединою, його власні, а не з якихось фондів. І ще, він не збирається ставити крапку в благодійних справах. Це допомога з моїх власних коштів. Я сьогодні працюю, в мене є свій бізнес, і 50% своєї заробітної плати я даю на благодійництво в місті Коростені. Ну, тоді це вже, напевно, буде зайве питання, але все ж таки хтось іще може розраховувати на допомогу? Да, звичайно. Шановні коростенці, звертайтеся до моєї приймальної, яка знаходиться на вулиці Грушевського, 15. Я взяв собі за пріоритет допомогу садикам, школам. Залишається сказати, добре, коли поряд живуть люди, які розуміють, що найкраще капіталовкладення – це наші з вами діти, бо ж вони – майбутнє цієї країни.